маємо собі нові подарунки. Хочу насамперед привітати всіх львів'ян з довгоочікуваним відкриттям магазину компанії B2B у місті Львові на вулиці Джерельній, 28Б. Також хочу сказати, що дуже приємний персонал, надзвичайно хороше відношення, тому всіх запрошую звернутися сюди, ознайомитися з бізнес-проектом, який пропонують працівники компанії B2B, і всім жити в достатку. Пропонує три варіанти заробітку. Перший варіант – це покупка срібних сертифікатів або золотих. З них ви будете отримувати відсоток. Це є пасивний дохід 52 рази на рік. Другий варіант заробітку – це покупка ювелірних виробів. І вам компанія суму вашої покупки повертає також на протязі року у вигляді кешбеку, скажімо так, за покупку. Третій вид заробітку – це побудова структури, це отримання реферальних від того, що ви запрошуєте людей. Люди ваші оформляють покупку або ж купують ювелірні вироби. Ви за це отримуєте відсотки від 8 до 19%. Нарешті в нашому славетному місті Львові відкрився магазин B2B, в якому ви, хто прийде відвідати цей магазин, отримаєте дуже гарні акції. Ви отримаєте повернення вашої покупки за рік. Коли мені розказали в березні місяці про такі акції, звісно, я не повірила. Але на сьогоднішній день я і моя сім'я вже давним-давно отримуємо повернення з наших сертифікатів і з наших покупок золота і срібла. Запрошую всіх відвідати наш магазин і отримати задоволення, тому що в житті бувають казки. Ви цьому переконаєтесь, коли прийдете в наш магазин.